наприкінці минулого тижня у військовій прокуратурі Севастопольського гарнізону відбулася нарада з командирами військових частин гарнізону. Головним питанням, яке обговорювалось на нараді, була боротьба з корупцією та організованою злочинністю у військових частинах, розташованих на території Севастополя. На правовому інформуванні побувала і наша знімальна група. Першим вступним словом до командирів військових частин, розташованих у Севастополі, звернувся військовий прокурор Севастопольського гарнізону майор юстиції Георгій Некрилов. У своєму виступі він підбив підсумки антикорупційної діяльності у військових частинах за 2011 рік. Працівниками військової прокуратури Севастопольського гарнізону впродовж 2011 року порушено 8 кримінальних справ, що на 33% більше, ніж у минулому році. Внесено 18 подань та приписів, опротестовано 11 неправомірних нормативно-правових актів та рішень органів військового управління, прийнятих в порушення антикорупційного законодавства. Також складено 6 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. За наслідками судового розгляду до адміністративної відповідальності притягнуто 6 посадових осіб. Вжитими заходами прокурорського реагування відшкодовано заподіяних державі збитків на суму 25 тисяч гривень, з яких усі до бюджету. За результатами розгляду актів прокурорського реагування до дисциплінарної відповідальності у цій сфері притягнуто 50 службових осіб. Продовжилась нарада з заслуховуванням командирів військових частин Севастопольського гарнізону, в яких є найбільше проблемні питання, а це зріз злочинності. За словами військового прокурора, переважна більшість адміністративних порушень у сфері запобігання та протидії правопорушень скоєна у військових частинах повітряних сил Збройних сил України. Такий стан забезпечення правопорядку є недопустимим і призводить до нівелювання авторитету командирів в очах підлеглих та надає приклади для порушення законів. Слід зазначити, що ці правопорушення виявлено лише працівниками військової прокуратури і залишено поза увагою відповідних вищостоящих командирів, хоча їм було достовірно відомо про недотримання у підпорядкованих військових частинах вимог антикорупційного законодавства. Втім, є й позитивні моменти. За словами Георгія Некрилова, завдяки спільним скоординованим заходам, у минулому році вдалося досягнути зниження злочинності на 21%. У тому числі тяжких злочинів на 15%, з 20 до 17. Також зменшено зареєстрованих злочинів щодо порушення статутних правил взаємовідносин на 20%, з 30 до 24. Ухилень від військової служби на 36%, з 14 до 9. Вдалося покращити криміногенну обстановку по військовим злочинам на 19%, з 57 до 46. Наприкінці наради були підбиті підсумки роботи з командирами військових частин Севастопольського гарнізону та визначені заходи для покращення криміногенної ситуації у подальшому.